України та світу. Дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Під замком від завтра по всій країні суттєво посилюється карантин. Що можна і що тепер заборонено? Вірусні розваги, балконні співи, дискотеки та навіть марафони. Як європейці намагаються дбати про своє фізичне і психічне здоров'я на карантині? Полегшення чи затишшя перед бурею? У деяких країнах почали знижуватися темпи розповсюдження коронавірусу, що кажуть лікарі. 25 пацієнтів одужали від COVID-19 в Україні. Загальна кількість лабораторно підтверджених випадків – 1251. Це дані МОЗ на 10 ранку. Більше інформації в матеріалі. Кількість хворих на COVID-19 в Україні без урахування летальних випадків на ранок неділі становить 1219. За весь період спалаху інфекції 32 людини померли, 25 повністю одужали. За останню добу виявлено 156 нових випадків інфікування COVID-19. З них 55 людей доправили до лікарень. Загалом наразі госпіталізовано 624 хворих. До апаратів штучної вентиляції легенів підключені 18. Найбільша кількість випадків підтверджена у столиці – 225, 220 – у Чернівецькій області, понад 100 – на Тернопільщині і на Івано-Франківщині. Жодного випадку інфікування не виявлено поки що в Миколаївській області. Це тяжко пояснити, але це приємна річ, оскільки тестування на коронавірусну хворобу відбувається. Підозри на коронавірусною хворобою в Миколаївській області є, але підтверджених випадків на сьогодні немає. І ми будемо тільки задоволені від того, якщо хоч в одній області не буде зареєстровано випадків, а у всіх інших областях зростання кількості випадків не буде відбуватись. Це буде свідчити ще раз про те, що впровадження заходів, які ми впроваджуємо на території України, мають позитивний ефект. При цьому МОЗ наголосили, що карантинні заходи продовжують діяти незалежно від кількості інфікованих по всій території України. Кількість інфікованих коронавірусом у світі перевищила 1 200 000. Одужали понад 250 тисяч людей. У Європі звітують про покращення ситуації. Детальніше в наступному сюжеті. Уперше з початку епідемії за останню добу в Італії скоротилася кількість пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії. Це дуже важливі новини, тому що дають можливість лікарям перевести подих. На жаль, ми зафіксували 681 летальний випадок, але це число теж постійно скорочується. Позитивні тенденції відзначають і в Іспанії. Рівень смертності найнижчий за останні 10 діб. За 24 години загинули 800 людей. Спадають і темпи поширення коронавірусу. Тим не менш, за кількістю заражених країна на другому місці у світі. Тож суворий карантин мають намір продовжити до кінця місяця. Британцям радять готуватися до більш жорстких обмежень. Очільник тамтешнього МОЗу пригрозив заборонити громадянам вправи на свіжому повітрі, якщо не будуть дотримуватися карантинних правил. Ці вихідні на Туманному Альбіоні видалися рекордно теплими, тож у деяких лондонських парках яблуку ніде було впасти. Більшість дослухається до настанов уряду, адже залишатися вдома критично важливо. Але є люди, які не роблять цього. Мені складно про це говорити, але доводиться. Нагадаю, засмагати і влаштовувати пікніки в парках зараз не можна. У Сполученому Королівстві теж інфекція шириться повільніше. За останній тиждень темпи приросту скоротилися вдвічі. Зменшується кількість нових заражених і в Німеччині. А в Австрії за останню добу одужали більше людей, ніж захворіли. Натомість у Сполучених Штатах хвороба не відступає. Кількість хворих перевищила 310 тисяч. Це найвищий показник у світі. Наступний тиждень буде найскладнішим, буде багато смертей. На жаль, ми зараз зосереджуємося на найбільш постраждалих регіонах. Намагаємося передбачити нові спалахи, хоча вони виникають раптово. Найбільше потерпає Нью-Йорк. У штаті випадків захворювання майже стільки ж, скільки й в усій Італії – близько 115 тисяч. На боротьбу з епідемією туди направлять 1000 військових на допомогу місцевим медикам.
Тривожна ситуація нині в Японії. Там зафіксували найвищий добовий приріст інфікованих. Раніше країні вдавалося стримувати хворобу. Навіть карантин не запроваджували, лише заборонили масові заходи. Та за останній тиждень хвороба почала ширитися агресивніше. Про імовірність нового спалаху застерігають і в Індії. Там зафіксували першу смерть від коронавірусу в густонаселених нетрях Мумбаї. У таких районах проблеми з санітарією, ізолювати інфікованих складно. Тож медики побоюються, що в наступні тижні ситуація може вийти з-під контролю. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Найтемніші часи для людства. В МВФ озвучили песимістичні прогнози для світової економіки через поширення коронавірусу. Рецесія буде гіршою, ніж світова криза 2008-2009 років. Директорка фонду зазначила, що попит на фінансування зараз найбільший за 75 років існування МВФ. Україна теж очікує на 4 мільярди доларів кредитних коштів. Тим часом у фонді зазначили, що для цього парламент має прийняти в цілому закон про реструктуризацію банків та поправки до держбюджету. Україну закликали продовжити роботу зі Світовим банком та розширити можливості для інвестування у ринок землі. Та навіть якщо країна отримає новий транш від МВФ, повертатиме значно більше. На цьому наголошує співголова фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За даними Мінфіну, цього року за зовнішніми запозиченнями Україна має виплатити 17 мільярдів доларів. Тож нардеп акцентує, аби не допустити економічного колапсу, очільники держави мають домовитися з кредиторами і реструктуризувати борги. Первое, с чего надо было начать корректировку бюджета, вообще рассмотрение ситуации по выходу из кризиса, это переговоры с внешними кредиторами по тому, чтобы реструктуризировать задолженность. Это абсолютно понятно, что мы не в состоянии платить 8 миллиардов, имея такую тяжелую экономическую ситуацию и пандемию. И надо проводить переговоры с владельцами еврооблигаций, облигаций внутреннего государственного займа, которых наплодили, напродавали, с тем, чтобы отсрочить выплаты по ним. И абсолютно нелогично, когда берем 4, платить 8, причем это обставляется такими условиями какими-то, которые абсолютно цинично выглядят сегодня в условиях эпидемии, с которой борется весь мир. Форс-мажор во всем мире, а МВФ еще ставит какие-то условия. Поэтому понятно, что мир будет другой после этой эпидемии. И не факт, что останется МВФ, останутся другие международные финансовые организации. Как минимум, они будут трансформированы. И сегодня надо проводить качественные, эффективные переговоры, чтобы провести реструктуризацию и не начинать корректировку бюджета с ограничения своих граждан, защищать их и, наоборот, бороться за то, чтобы не платить внешние долги. Поки ж в Україні борються з порушниками карантину. З понеділка починається новий етап із більшою кількістю обмежень. Тож, що від завтра табу, розкаже Лариса Зубанко. Відзавтра невинна прогулянка парку може коштувати від 17 до 34 тисяч гривень. Згідно із постановою Кабміну, всі населені пункти України з понеділка мають жити за новим режимом. Вулиці патрулюватимуть представники Нацгвардії та Нацполіції, а на порушників складатимуть адмінпротоколи. За фізичний опір охоронцям правопорядку – кримінальна відповідальність. Ну, можливо, варто це зробити так, щоб не розповсюджувалося COVID-19. Хочеться вийти її з дитиною погуляти, тому що важко вдома знаходитись. Розумію, що це порушення закону буде завтрашнього дня, але треба щось буде вигадувати, може по-іншому якось розважатися. Потрібно зараз так, тому що карантин, і ми повинні себе берегти і окружаючих. Про введення в дію постанови Кабміну людей вже попереджають поліцейські, поки в усній формі. Наряди, я знаю, патрулюють кожного дня, я не буду казати, з якого дня починаючи, але ну, не тільки сьогодні, і надалі буде воно так само патрулювання продовжуватися. Ми слухняні громадяни, тому підемо біля будинку, погуляємо. Якщо треба, то будемо виповнювати. Це ж заради всіх. Тож відзавтра у громадських місцях можна з'являтися лише в масках, магазинах чи саморобних, та й з документами, що посвідчують особу. Діти до 14 років не зможуть пересуватися містом без супроводу одного чи двох батьків. Людям старшим за 60 років можна виходити на вулицю лише за крайньої потреби. І не більше, ніж за 2 кілометри від місця самоізоляції. За порушення обіцяють карати. Та у поліції поки немає механізмів.
Зокрема, як перевіряти місце фактичного проживання людини. Значительна часть цих протоколів відправлена на доробку. Порядка 50-60% суди їх відправляють обратно составителям, так як правило, поліція. Порядка 6% люди привлечені до відповідальності, і порядка 2-3% освобождені від відповідальності за малозначительністю правонарушення. Така норма теж є в законі. Проте юристи запевняють, що згодом нормативна база може бути доопрацьована. Тож зміни, які чекають на нас від завтра, скоріш за все, не останні за період пандемії. Лариса Зуменко, Сергій Єрьоменко, подробиці. Телеканал «Інтер». Поліцейських медиків у Дніпрі на роботу возитимуть потягом. Для цього виділили окремі вагони. Подробиці знає Олена Мандалюк. Від 18 березня у Дніпрі скасували всі приміські електрички. Відтоді залізничний вокзал зачинений. Курсує лише службовий транспорт. Кілька днів тому Придніпровська залізниця ухвалила рішення частково відновити перевезення для працівників так званої критичної інфраструктури залізничників, медиків і поліцейських. На годинку близько 8 ранку прибуває потяг із Чапленого. У перших трьох вагонах пасажири-лікарі. Ще кілька днів тому люди діставалися до роботи, хто як міг. Було це ужасно. На попутках до кінечної грені, а від кінечної грені ми тоді сідали ще на маршрутку і їхали аж у город, а потім уже з города, тут вже пішком ще до Мост-Сіті, а з Мост-Сіті сюди добиралися там до Сірова. Час не менше, але зараз 30 хвилин, поки дійду, ще 15. Очень удобно. За кілька хвилин прибуває ще один потяг із п'яти хаток. Лілія Карпінчик приїхала з Кам'янського. Це за 50 кілометрів від Дніпра. Каже, на роботу їздить щодня. Практично було невозможно добиратися. А коли вот дали вже вагони спеціально для медиків, взагалі стало класно зараз. Ну, зараз обикновенно садишся на станції, пред'являєш документи всі і приїжджаєш. Все прекрасно. Службові потяги нині курсують у Криворізькому та Запорізькому напрямках. Відправляються зі станції Апостолова, Синельникова, Чаплина, П'ятихатки. До регіональної філії Придніпровської залізниці вже надійшли сотні заявок на перевезення працівників від лікарень та правоохоронних структур. Запуск работников медицины и правоохранителей осуществляется по действующим на момент удостоверениям. Проверяют проводники, в то же время военизированные охраны оснащены, вернее, укомплектованы поезда. Для медицинских работников по всей дороге около 24 вагонов, которые, по сути, позволяют в сутки перевезти около 960-970 человек. Конечно же, перевозки осуществляются с условием карантинных норм, то есть это защитные маски, перчатки, обязательно спреи. Пропускна система на залізниці сувора. Уже були випадки, коли пересічні люди з відчаю силоміць намагалися прорватися до службового вагона. Щоб такого не повторилося, на вокзалах чергує поліція та охорона. Розклад потягів можна дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію. Ну а скористатися безкоштовним проїздом лише коли є посвідчення та спеціальна перепустка. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Дотримуватись карантину закликає єврейська громада Києва. Виконувати рекомендації МОЗ, не панікувати та допомагати один одному. Поради від головного рабина столиці в матеріалі. Ми завжди хочемо тільки сказати. Ми ніколи не хочемо услышати, що у нас, що у кого-то другого є сказати нам. Із-за цього починаються іноді проблеми. Допомогти порадою у сімейних стосунках для рабина Йонатана Беніаміна Марковича навіть під час карантину – звичайна справа. Час, це час взагалі дуже необычне для нас, тому що у нас повний дом гостей, людей, хто що приходить советоваться. А тепер ми тільки своєю сім'єю. Ми радуємося цим, намагаємося теж, спілкуємося по телефону. Дійсно, вірус опасен. Я дуже попрошу від всіх, хто слухає, хто бачить, старатися по максимуму беречь себе, беречь своїх друзів, своїх сусідів і знаходитися, залишатися вдома. Одягати перчатки, одягати маски, мити руки постійно. Нету важніше, ніж здоров'я. Якщо ми не будемо беречь своє здоров'я, так ніхто другий не зможе це зробити для нас. Як виявилося, саме під час ізоляції зберегти правильне відношення між подружжям є чи не найскладнішим. За словами рабина, тобто вчителя, який сам має велику сім'ю, головне навчитися слухати один одного. І саме зараз, коли по всій країні запровадили карантин, кожна людина має таку можливість. Ми не об'ясняємо друг другу, що можна. Контакт неправильний. Жена починає кричати на мужа, муж продовжує кричати на жену. А чому ти кричиш? Об'ясні. Говори, общайся.
тогда легче будет принимать решение, изменить ситуацию. Нам Всевышний дает помощь, нам Всевышний дает силу, потому что мы, когда мы делимся с нашими знаниями, когда мы делимся с нашей духовной силой, мы получаем от Всевышнего тоже и получаем от других людей тоже, потому что мы меняемся духовность, меняемся с энергией. У нас есть еще такая очень важная вещь, он называется шаббат, суббота. Может быть, в обычный день мы не уделяем много внимания друг другу, но в шаббат мы сидим с семьей, сидим с друзьями, поем песни, говорим всякие духовные вещи. Это только духовный день. Мы не включаем телефоны, мы не смотрим ни интернет, внешнее не должно мешать нам. Только духовное. Єврейська громада столиці постійно допомагає українським пенсіонерам та малозабезпеченим сім'ям харчуванням, продуктовими наборами, ліками, речами. Тих, хто потребує допомоги, регулярно відвідують на дому. Ми несемо людям доброту. Ми стараємося, щоб у людей було що кушати. Ми стараємося, щоб у людей була можливість правильно жити. Ще одна цікава порада від рабина – не жити минулим та використати вільний час як можливість проєктувати своє майбутнє. І мудреці говорять, що нам не можна і ми не повинні намагатися жити в прошлому. Ми не повинні говорити Всевишньому, наша життя така плоха, наша життя така тяжела. Ні, не починай копати в прошлому, а потрібно рухатися вперед. Нужно молиться: Всевышний, помоги мне выйти с этой ситуации, чтобы наша жизнь была лучше, чтобы наша жизнь была эффективная. Та головне – пережити пандемію та вберегти своїх близьких допоможуть не лише чисті думки, а й руки. Бо власне здоров'я можна вберегти тільки самотужки. Ірина Розова, Надія Зуєва, Дмитро Санін, Сергій Кілімнік. Подробиці телеканал «Інтер». Ізраїль посилює обмеження, влада ізолює райони ортодоксів, прем'єр знов на карантині, а розвідка замість полювання на терористів шукає медичне обладнання, продовжить Антон Гудліб. Такого в Ізраїлі ще не було. Армія і поліція блокували ціле місто. Бней-Брак. По периметру блокпости з військовими дороги перекриті. Лише вивозять хворих і завозять продукти. Тут живуть ультраортодокси. Люди геть відмовляються дотримуватись умов карантину. Вірус тут уже виявили у кожного третього, але епідеміологи вважають, ситуація набагато гірша. Ми вирішили скоротити до мінімуму в'їзд і виїзд із Бней-Брака та інших районів, щоб уникнути зараження. Коли я говорив про інші райони, то мав на увазі деякі райони на півдні Тель-Авіва, де живе багато нелегалів. Сам Нетаньягу тиждень перебував на карантині, вийшов і одразу ж знову відправився під замок. І ще на 14 днів, бо контактував із міністром охорони здоров'я Ліцманом, у якого виявили коронавірус. Тепер засідання уряду проходять ось так. Доброго ранку, ми проводимо цю зустріч за допомогою відеоконференції. Це приклад реалізації наших рекомендацій, щоб зменшити кількість присутніх і зберегти дистанцію. Ми суворо дотримуємося цього. Я звертаюся до урядових міністрів і приватних компаній, хто може використовувати цю технологію, має зробити це. Жорстокі карантинні заходи, штрафи і заборони на будь-які збори, схоже, дають плоди. Приріст кількості хворих – гривний без стрибків. Якщо це пік епідемії, кажуть в уряді, то за 2 тижні можна буде поступово зменшувати обмеження, але тільки якщо влада побачить позитивну динаміку. Військова промисловість Ізраїлю перейшла на випуск масок, засобів захисту та обладнання для штучного дихання, яке зараз неможливо знайти ніде і ні за які гроші. Саме тому зовнішня розвідка Ізраїлю, Мосад, розпочала, напевно, найбільш безпрецедентну операцію у своїй історії. Її агенти по всьому світі шукають та скуповують апарати штучної вентиляції легень. Уряд затвердив програму допомоги економіці. Виділили безпрецедентну суму – 80 мільярдів шекелів. Це 22 мільярди доларів або 6% ВВП. Фінансування отримають як малі підприємства, так і великі концерни. Будуть збільшені виплати населенню, а до кінця квітня оголошено податкові канікули. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Ангела Меркель повернулася до роботи після карантину. І цією роботою, як свідчать соціологи, німці задоволені. Більше того, в часи пандемії рейтинги канцлера різко зросли. У чому секрет, розкаже Тетяна Логунова.
Ангела Меркель знову працює в офісі. Після візиту до лікаря, який виявився хворим на коронавірус, канцлерка два тижні провела в домашній самоізоляції. Її кілька разів протестували, і всі аналізи показали негативний результат. Канцлер повернулася на своє робоче місце. Вона витримала рекомендований експертами Інституту імені Роберта Коха карантин і, на щастя, успішно пройшла тест на коронавірус. Але, звісно, всі переговори з німецькими та міжнародними партнерами вона і надалі проводитиме в режимі телефонних чи відеоконференцій. Враженнями від перебування на домашньому карантині Меркель поділилася із громадянами. Каже, було непросто. Я дуже рада, що можу знову звернутися до вас з офісу канцлера. Мій домашній карантин завершено. Я почуваюся добре. І тепер розумію, що це нелегко провести 14 днів удома і спілкуватися зі світом лише за допомогою телефону і інтернету. Не просто, але необхідно. Тож канцлер знову попросила німців набратися терпіння. Дехто з вас скаже, ми дотримуємось усіх цих правил уже більше, ніж два тижні. Скільки ще? Я розумію це питання. Утім, якби я сьогодні назвала вам конкретну дату, а потім би не виконала обіцянку через темпи поширення хвороби, я б діяла абсолютно безвідповідально. Вочевидь, такий стиль спілкування Ангели Меркель припав німцям до душі. Соціологи вже помітили цікаву тенденцію. Під час кризи рейтинги популярності канцлера та її уряду різко зросли. Роботою Меркель задоволені 63% німців. Це майже вдвічі більше, ніж на початку березня. Німці вважають, що канцлер і уряд виявили під час кризи виваженість і професіоналізм. Політики вдалися до всіх необхідних і доволі жорстких обмежень, але не нагнітали паніку. Детально роз'яснили, яку допомогу отримають люди, що не працюють через карантин, і вже почали її виплачувати. І представили ефективний план підтримання економіки країни. Ба більше, у ЗМІ вже лунають пропозиції не відпускати Ангелу Меркель на політичну пенсію. Тобто вмовити її наступного року балотуватися на пост канцлера ще раз, уже вп'яте. Що з цього приводу думає сама Меркель, здогадатися неважко. Вона неодноразово заявляла, що допрацює до осені наступного року, а після того не обійматиме жодної політичної посади. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Балконні співи, танці, дискотеки та навіть спорт, коли з дому зайвий раз виходити зась, європейці знаходять шляхи розважитись на обмеженому просторі. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Вийти на балкон о 20-й годині та поаплодувати у знак вдячності медикам. Це зараз традиція чи не в кожній європейській країні. Проте не всі обмажуються аплодисментами. Ось, наприклад, в Барселоні після традиційних оплесків в одному з районів щоп'ятниці та суботи стали влаштовувати ще й дискотеки. Троє співмешканців квартири винесли на балкон мікрофон, колонки, клавіші і всю необхідну техніку. І ось уже кілька тижнів поспіль розважають сусідів 40-хвилинною дискотекою. Зупиняються підтанцювати чи підтримати оплесками і перехожі, і навіть бува поліцейські. Так само розважає сусідів і діджей у 17-му округу Парижа. Доєднуються до дискотеки і працівники аптеки, що в будинку на розі. Започаткували традицію балконних дискотек італійці. Вони потрапили під домашній арешт першими, тож розважаються найдовше. Виносять на балкони, хто який має музичний інструмент. Або якщо нічого професійного нема, то підійде і кухонний інвентар. Об'єднуються у пориві веселощів усі покоління – від дітей та молоді до стареньких, проте активних. Цікаво, що знімають стрес танцями навіть медики. Ось у тимчасовій лікарні у конференц-центрі в Мадриді вони вирішили підняти собі і пацієнтам настрій. Мамоня! А це вже польські поліцейські на тій самій хвилі. Та популярні під час коронавірусного карантину не лише співи та танці, але й заняття спортом на балконах. Ось як самоорганізувались сусіди в одному з паризьких будинків. Починали з маленької компанії і швидко перетворились у клуб з учасниками майже з кожної квартири.
Після першого заняття з'явилося чимало охочих, тож ми створили WhatsApp-групу. Нас там зараз 40 учасників. І щовечора ми тренуємося півгодини з 7.30 до 8.00, а потім відразу аплодуємо медикам на завершення зустрічі. Організатори спочатку переживали, що сусіди будуть скаржитися на надто гучну музику або що. Проте жодних невдоволених не виявилося. Я особисто зазвичай рідко займаюся спортом, тому вважаю, що це чудова нагода. І будівля наша має ідеальну форму для цього. Це дуже заряджає енергією в умовах, коли змушений сидіти у чотирьох стінах. І треба обов'язково продовжувати це після завершення карантину. Завдяки таким балконним ініціативам чимало сусідів у багатьох містах нарешті роззнайомилися. У такі моменти починаєш шкодувати, що будівля навпроти – це Європарламент. Добре, що збоку живуть люди. Є з ким увечері поаплодувати. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Розваги за умов карантину змінилися і в Україні. Національний заповідник Хортиця пропонує усім охочим потрапити на віртуальну екскурсію до Запорізької Січі. Наші кореспонденти нагодою вже скористалися. Ми знаходимося в Запорізькій Січі, і сьогодні ми поговоримо про будинок кошового отамана. Як жартує завідувач відділу національного заповідника, за проєкт історик взявся від карантинної нудьги. Туристів немає, а інформацію поділитись хочеться. Та несподівано, зізнаються тут, експеримент з відеоблогом у Фейсбуці став успішним. За добу десятки тисяч переглядів і тисячі репостів. І всім хочеться подивитися, що ж там є. Бо іноді на сприйнятці екскурсії ми заходимо і за мотузочку, тобто так, за ланцюжок, і можемо навіть деякі речі брати і показувати, ось як воно є. І люди, це 15-20 хвилин, вони безпосередньо знаходяться в цьому об'єкті, як кажуть французи, in situ, ось, і безпосередньо розглядають, а що ж там є всередині, що ж можна подивитися. А показати, розказати є про що, каже історик. Уже зараз тут готують новий ролик. Тема – військова канцелярія. В експозиції чимало справжніх артефактів. Це 3 копійки. Імператриці Єлизавети. Тут 1763 рік. Це донька Петра І, імператриця російська. За оператора також науковий співробітник заповідника. Жінка, зізнається, знімала телефоном і дуже непокоїлась, адже працювали без дублів. Тому що це перший раз мій був з прямим ефіром. Я там трошки тренувала, щоб руки не тремтіли, але так хвилювала, щоб все добре зняти, щоб все було людям видно. Тремтіли руки, але старалась як могла. Згадають у відеоблогах і тему епідемії на Січі. Адже ні чума, ні тиф, ні віспа не оминули запоріжців. Виживало, кажуть, найвитриваліші. Дезінфекція, перш за все, це змащували дьогтем, це руки, там, ноги, одяг свій. Якщо чумаки, вони ще змащували копита, хвоста і рога своїм волам, щоб не привезти чуму. Під час карантину співробітники заповідника разом із правоохоронцями планують спільне патрулювання островом, аби нагадати, що зараз Хортиця не місце для масових гулянь і пікніків. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Не до розваг на Донбасі. Там поранено українського військового. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу режим перемир'я ворог порушив 8 разів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ірина Баглай. Ого, в них щось там їде. У них там чебеха чи що їде? Село на Луганщині, колись воно було сіре. А фактично будинки бойовики облаштували під свої вогневі точки. Тепер цю територію контролюють українські військові. Пильнувати доводиться і вдень, і вночі, адже ландшафт, пагорби і низини дозволяють противникові наближатись і лишатись непоміченим. Складний рельєф місцевості, можна підлазити, виходити, виповзати на вигідні рубежі і відповідно працювати по ділянкам місцевості, де видно, де ходять військовослужбовці. За пагорбами найманці ховають і свої міномети. Цієї ночі у бік села знову випустили кілька мін. Стараються стріляти чітко, але їм цього не вдається. Вони попадають по населеному пункті, так як ми тут стоїмо. І все. Недольот, перельоти, от тобі і в хату. В селі лишились жити кілька людей, проте на вулиці їх не зустріти. Ходити тут небезпечно, може поцілити куля. Піхотинці вже відчули присутність тут ворожих снайперів. Їхній побратим загинув від такого пострілу просто на посту, спостерігаючи, аби ворог не підійшов. В тепловізор бачив, як вийшло 2 світляка і сховались за деревом. Близьке розстояння до наших позицій, легко мона влучити.
спостерігача. Ймовірно, снайпер, він за дерево ховався, прийшлося туди виганяти. Активність бойовиків підвищується саме із сутінками, адже вночі важко помітити, що відбувається. Однак кілька невдалих спроб ворога наші піхотинці швидко присікли. Вивчити розташування піхотинців бойовики намагалися з неба, але вояки збили ворожий безпілотник. Були ймовірні підходи противника, але ми даємо нормальну відповідь там, де вони стараються взагалі останнім часом не наближатися. Та й полишені хати стають укриттям для диверсантів. Тому тепловізори і нічники для піхотинців на вагу золота – основне знаряддя для безпеки всього підрозділу. Ірина Баглай, Вадим Ревун, Олексій Новодєд. Подробиці із Луганської області. Телеканал «Інтер». Другу добу палає ліс у зоні відчуження. Пожежа охопила вже понад 20 гектарів лісу. До ліквідації залучили близько 100 рятувальників, гасять вогонь з літаків та гелікоптерів. За даними ДСНС, радіаційний фон по Києву та Київській області у межах норми та не перевищує природних фонових значень. Дивно сьогодні було і у столиці. Близько 2 години ночі на Хрещатику зайнявся підземний колектор з електрокабелями. Через велику напругу ліквідувати пожежу вдалося близько 10:00 ранку. Внаслідок аварії майже 80 будинків залишилися без електрики. Пошкоджені кабельні мережі Укртелекому. Причини загоряння встановлюють. Як відсвяткувати весілля у карантин та чому британська королева записала спеціальне звернення? Про це та інше далі в нашому огляді. Рідкісне звернення королеви. Єлизавета ІІ підготувала спеціальну промову для підданих через пандемію. Відео планують оприлюднити під час недільного вечірнього ефіру. Однак текст послання з'явився у пресі ще напередодні. Головний посил британцям – будьте дисципліновані. Це вп'яте королева записала спеціальне звернення за всю свою майже 70-річну історію правління. Коронавірус у вагітної нареченої Бориса Джонсона Кері Саймонс зізналася у Твіттері, що весь минулий тиждень пролежала у ліжку з симптомами COVID-19. Зараз почувається добре. Тиждень тому коронавірус діагностували у самого британського прем'єра. Він теж на самоізоляції з підвищеною температурою. 55-річний Джонсон і 32-річна Саймонс у лютому оголосили, що чекають на дитину і мають намір одружитися. У Нью-Джерсі імпровізоване весілля-сюрприз влаштували друзі для пари, яка скасувала плани одружитися через карантин. У запланований день весілля кілька десятків близьких людей та сусідів зустріли наречених на вулиці, коли ті вийшли з дому. На дворі на них чекав справжній весільний торт, бризки шампанського та фейерверк із конфеті. Концерт для уявного слухача. У Римі молодий гітарист Якопо Мастранджело зіграв на даху будинку перед порожньою площею П'яцца Навона, щоб підвищити італійцям настрій. У музиканта швидко назбиралося чимало глядачів. Люди повиходили на балкони та аплодували. Концерт завершили виконанням гімну Італії. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Залишайтеся вдома. В прямому ефірі побачимося завтра.